Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо «Миколаїв». Сьогодні вівторок, 9 червня, на студійному годиннику 12:15 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Нагадаю, наш контактний телефон 76 92 40. З 1 червня акціонерне товариство «Миколаївгаз» відновило повноцінну роботу служб, які тимчасово були вимушені призупинити свою діяльність або перейти у дистанційний режим через введення карантину. Про це повідомляється на сайті підприємства. Як наразі працюють технічні служби «Миколаївгазу», яких заходів безпеки при відвідуванні споживачів дотримуються газовики з метою попередження розповсюдження коронавірусу, які правила діють для відвідувачів центрів обслуговування клієнтів – про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії головний інженер акціонерного товариства «Миколаївгаз» Олексій Рубський і начальниця управління зовнішніх комунікацій підприємства Еліна Луцкевич. Вітаю вас, доброго дня. Доброго дня. Добрий день. Отже, говоримо про відновлення повноцінної роботи служб акціонерного товариства «Миколаївгаз» з 1 червня. Які саме роботи зараз знову почали виконувати служби «Миколаївгазу», в якому режимі працюють, ну і, можливо, залишились теж таки якісь обмеження? Пане Олексію. І ще раз добрий день. Да, дійсно, з 1 июня 2020 року наші служби повністю встановились вже в повноцінному режимі роботи. Если брать конкретику по службам, то и то, как они применимы к работе с населением, то хотелось бы отметить, что начали такие службы, да, хотелось бы разделить два вида работ, скажем так. Это работы, которые поддерживают непосредственно бесперебойное, безаварийное газоснабжение, службы эксплуатации «Николаевгаза». Такие службы сейчас полноценно вышли уже по всем графиковым регламентным работам, такие службы, как ГРП, служба ШРП, это службы, которые непосредственно влияют на работу наших газорегулирующих пунктов, которые поддерживают давление, стабильное давление в системе. Также вышли службы комплекса приборного обследования, службы, которые непосредственно занимаются целостностью, проверкой целостности газопроводов, целостности изоляционного покрытия, которые позволяют избежать утечек и остановок, собственно говоря, подачи газа населению. Также службы, более уже углублюсь в технические термины, службы электрохимзащиты. Это службы, которые также смотрят за целостностью газопроводов. И также то, что касаемо уже непосредственно службы, которая контактирует с населением, это служба метрологии, которая снимает узлы учета на плановую поверку. Служба инспектирования, которая занимается непосредственно снятием показаний и работой уже непосредственно с абонентами. И также лаборатория «Николаевгаза», которая делает входной контроль на счетчики, также проверяет непосредственно те счетчики, которые снимает служба метрологии. Также хотелось бы заметить, что выходят уже на работу службы «Капстроя», службы, которые занимаются установкой газовых счетчиков, заменой газовых счетчиков и также производят обмен счетчика по обменному фонду. Что касаемо дальше по службе Капстроя, также возобновляются все работы, обязательства, которые несет «Николаевгаз» перед государством, то бишь инвестиционная программа. Это непосредственно перекладка проблемных зон газопроводов, также установка новых шкафных, новых газораспределительных пунктов и новых точек катодного заземления. То бишь, все службы, которые участвуют непосредственно в техническом процессе, уже выходят на работы. Угу. Так, вкратце по этому. Так, тобто, я так зрозуміла, що поновлюється робота, точніше, контактування фахівців «Миколаївгазу» зі споживачами, так? Чи дотримуються і яких, власне, правил безпеки при відвідуванні споживачів? На початку робочого дня абсолютно всі працівники підприємства проходять
температурний скринінг відмічаються в журналі, йде перевірка їх здоров'я, їх стану. Всі працівники забезпечені дезінфікуючими засобами, засобами особистого захисту. Якщо це звичайний працівник, у нього обов'язково має бути маска. Якщо це працівник, який виїжджає за викликом і контактує зі споживачами, наприклад, зняти лічильник на повірку або зняти показання лічильника, то також вони всі з масками, а деякі технічні служби навіть мають спецкостюми, рукавички, тобто повністю вони захищені. Щоранку всі автомобілі аварійно-диспетчерської служби проходять дезінфекцію повну, а також після відвідування споживачів на початку, наприкінці зміни, таке ж саме дезінфікуюче, таку дезінфікуючу обробку проходять і засоби, тобто приладдя, інструменти для того, щоб повністю усунути якусь загрозу для споживача. Тому що, що стосується ось засобів безпеки, то це продовжується, це діяло під час карантину, і зараз ніхто не зупиняється на цьому, і наші і працівники, і споживачі захищені повністю. Тобто не треба споживачам боятися таких от візитів контролерів, з урахуванням того, що можуть бути там... Так, газовики приходять у масках, в рукавичках і деякі навіть в костюм. Ризики, да. Поширення коронавірусу. Ми говоримо наразі з вами про відновлення повноцінної роботи з 1 червня Миколаївгазу, але, як відомо, деякі служби працювали і до цього часу, вже з початку введення карантину, тобто, фактично не припиняли свою діяльність. Розкажіть, будь ласка, що було зроблено, як ви пройшли цей нелегкий для всіх період, Олексію? Да, действительно, работать неожиданно для всех в условиях пандемии оказалось непростым вызовом. Потому хотелось бы такую легкую статистику, дабы много не говорить о технических каких-то вещах, но тем не менее, за период карантина я взял такие данные 16 марта по 1 июня, только службами АДС области было порядка 1700 вызовов людей. И, конечно, статистика в данном случае немножко не... заставляет задуматься, потому как 430 вызовов это было только такие данные, как запах газа на улице, и также плохая статистика была по запаху газа на кухне. Это аварийные службы, да, так? Это 751 абонент обратился к нам, потому что у них есть непосредственно запах в их помешкании, да, в их жилье. Потому, собственно говоря, надо, конечно, наверное, задуматься по поводу договорно-техническое обслуживание, потому как был отменен 35-й приказ, по которому Николаевгаз обслуживал, теперь это все на відповідальність споживачам непосредственно ложится, потому стоит обратиться в Центр обслуживания клиентов, наверное, с заключением такого договора. Статистика об этом, по крайней мере, говорит. То есть это договор, это превентивная мера, чтобы не было этих утечек. Дальше, что касается служб, которые еще работали. Да, действительно, эксплуатация и службами аварийно-диспетчерской службы. Также мы работали на межпоселковых газопроводах, там, где не было контакта с абонентами, с нашими клиентами. Потому тут статистика тоже говорит сама о себе. Порядка 33 тысяч абонентов, скажем так, наверное, громко прозвучит, было спасено от отключения. Тем более, вы знаете, весна была... такая затяжная немножко, 5 градусов по ночам, потому порядка 33 тысяч абонентов мы в этом плане упредили отключение газа, выявили утечки, были наложены бандажи, и потому ситуация была под контролем. Эта работа просто незаметная, да, она заметна только для наших служб. Также хотелось бы еще сказать, что проходила проверка, работа в лаборатории для тепловиков, такой гигант наш тепловик, как Облтепло, проверила порядка 100 счетчиков для своих котелен на следующий уже отопительный сезон. Тоже немаловажно, так люди могут быть уверены, что отопительный сезон в городе Николаеве начнется без сбоев. По крайней мере, что касаемо учета газа. Также проводились работы по инвестпрограмме, там, где не было отключения граждан. И были заменены 9 шкафных регуляторных пунктов. Были заменены катодные станции, также проектировалась инвестпрограмма, освещалась инвестпрограмма уже следующих годов. То бишь максимально ту работу, которую можно было провести без
контакта с населением, мы это проводили. Вот так. Так, з 1 червня відкрилися для споживачів і центри обслуговування клієнтів. Чи вдається уникати черг і скупчення людей у приміщеннях, Еліна? Да, на самом деле сразу стало заметно. Я на українську перейду. Стало помітно, що коли відкрились двері, то люди масово почали відвідувати центри обслуговування клієнтів, хоча вони працювали в телефонному режимі, надавали консультації. Коли це було неможливо, да? Контактування прямо. Так, то в нас за тиждень центр обслуговування, контакт-центр приймали до 2000 дзвінків. І зараз ось ці 2000, вони зрозуміли, що вони можуть все-таки прийти особисто до центрів обслуговування. Наприклад, ось 1 червня, за минулий тиждень, тільки по місту Миколаєву відвідало центр обслуговування 1300 людей, а по області це ще 1500. Тобто, загалом майже 3000 людей в перший тиждень вирішити свої газові питання, які у них там були. Але тут теж треба звернути увагу на те, що люди, коли звертаються, більше половини питань – це звірка по особовому рахунку. Тобто, людей цікавить, чи є в них борг, скільки їм нараховано. Тобто, такі питання, які можна вирішити дистанційно. І так, як зараз діють все-таки обмеження на відвідування споживачів, що саме? Не допускаються споживачі без масок у приміщення. Також мають вони пройти температурний скринінг і дезінфекцію при вході до центрів обслуговування. І є такі обмеження, що має бути не більше однієї людини на 10 квадратних метрів. Тобто, щоб була дистанція і обмін повітрям. Тобто, провітрювання робиться весь час в приміщенні. Якщо взяти, наприклад, центр обслуговування у місті Миколаєві, він досить великий, то одноразово в приміщенні може знаходитися не більше 6-7 споживачів. Уявіть собі, да? Раніше їх було 20 людей, у нас вже ж і диванчики спеціальні для очікування, а зараз всі ці люди, вони мають очікувати на вулиці. Це некомфортно, і ми просимо людей, щоб вони все-таки утрималися зараз від відвідування центрів обслуговування без крайньої необхідності. Тим більше є такі питання, які можна вирішити дистанційно, да, цілком. Ми розуміємо, якщо це дійсно принести документи, здати або підписати заяву, де треба особисто прийти. Так, це нагальні питання, але більшість питань можна вирішити телефоном або якимись дистанційними сервісами. Так, 2 тижні тому відновив свою роботу і абонентський відділ міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Як наразі здійснюється прийом відвідувачів там, які протиепідемічні заходи вживаються, про це нам розповіла телефоном речниця «Миколаївводоканалу» Ірина Крісанова. Давайте послухаємо. 25 травня ми поновили роботу абонентського відділу, тобто відкрили його для відвідувачів. А зараз абонентський відділ працює вже в штатному режимі, але, звичайно, що з дотриманням карантинних заходів. Тобто усі працівники забезпечені засобами індивідуального захисту. Окремо ми запускаємо людей у невеликій кількості до абонентського відділу, тобто не більше 6 чоловік. Обладнали місце для того, щоб можна було посидіти біля абонентського відділу, тому що все-таки необхідно дотримуватися заходів карантину. Але, як показала робота в онлайн-режимі, усе можна вирішити, більшість питань можна вирішити саме через онлайн-месенджери, це і наша онлайн-приймальня на сайті, і телефони абонентського відділу, пошта електронна, особистий кабінет, тобто уся інформація у відкритому доступі, і більшість питань можна вирішити без витрачання часу на візити саме до підприємства. Те, що стосується там обміну документами, тобто укладання договорів, переоформлення, то тут, звичайно, вже необхідно особисто приїхати, але можна зателефонувати до абонентського відділу, домовитися на візит до начальника дільниці і приїхати до назначеного часу для того, щоб не утворювати черг, для того, щоб не перебувати у скупченні людей. І зараз абонентський відділ так працює. Тобто, черги не утворюються наразі, так?
Зараз ні, зараз у нас такого масового, скажімо, немає, щоб були там черги і так далі. Тим паче, що я ж кажу, період карантину він показав, що можна працювати онлайн, наприклад, навіть якщо заявки на опломбування, розпломбування лічильників, контрольні показання, візити до абонентів, контролерів, вони здійснюються за попередньою згодою. Тобто, якщо абонент бажає, то працівники абонентського відділу, контролери у засобах захисту, вони приходять для того, щоб опломбувати чи розпломбувати лічильник, але, знову ж таки, кажу, за попередньою згодою абонента. Яким чином можна подати заявку, наприклад, на опломбування лічильника? На сайті підприємства вказані телефони абонентського відділу, тобто можна зателефонувати, вказати свою адресу і домовитися про дату та час опломбування або розпломбування. Також можна надати заявку на електронну пошту, на Viber, тобто онлайн-месенджери усі працюють і можна це робити онлайн. Чи довела практика, що люди широко стали використовувати онлайн-сервіси у період карантину? Те, що можливо виконати онлайн, дійсно люди почали активно використовувати, тому що це, по-перше, зручно, тобто ти не покидаєш там домівку, все можна вирішити швидко, не потрібно стояти в черзі, очікувати. І усе, що стосується там подачі заявок, звіряння рахунків, якщо людина зареєстрована в особистому кабінеті, там видно всю історію нарахувань, тобто скільки було нараховано, скільки було сплачено. Якщо десь якісь проблеми з надходженням коштів, все це можна вирішити в телефонному режимі, провести звіряння. Тому, як показує практика, все це дійсно може активно працювати, може використовуватися без зайвого гаяння часу. Яка ситуація наразі із заборгованістю? Тому що на сайті повідомлялося, що станом на 1 квітня заборгованість перед Миколаєводоканалом складала вже 105 мільйонів гривень. Так, зараз ми маємо не дуже хорошу динаміку. Період карантину дійсно для багатьох став дуже складним, ті, хто не можуть повністю сплатити за послуги. Ми дуже вдячні абонентам, які, не дивлячись на таку скрутну ситуацію, все-таки змогли оплатити наші послуги. Ми розуміємо, що є люди похилого віку, які не можуть користуватися там особистим кабінетом, не можуть сплачувати онлайн, тому ми очікуємо все-таки, що громадяни свідомо поставляться до цього, особливо ми закликаємо молоде покоління допомогти людям, ті, хто старше, допомогти їм оплатити, тому що насправді це в нас не займе багато часу, а людина, ми розуміємо, що у нас найбільш такі справні платники, це в більшості випадків саме люди похилого віку, це пенсіонери, які звикли вчасно, в повному обсязі сплачувати. Тому ми закликаємо наших абонентів сплатити за послуги використані, тому що це дійсно ризики для нашого підприємства. Як сьогодні підприємство може впливати на боржників? Зараз, по суті, ми впливати не можемо. Те, що ми передаємо до суду, тобто судова позовна робота, вона ведеться. Але наголошую про те, що це робота щодо боржників, які тривалий період не сплачують, тобто в яких вже довгі роки накопичується борг. Те, що стосується заборгованості, які виникли у період карантину, зараз ніяких санкцій, тобто про відключення або штрафи, мови не йде. Тому що це, зрозуміло, що не з власної, так скажімо, волі люди дійсно отримали борги. Але, знову ж таки, якщо все-таки борг накопичився, у мережі була інформація про те, що не потрібно сплачувати за комунальні послуги, сплатити доведеться, тому ми просимо, якщо зараз складна матеріальна ситуація, звернутися до абонентського відділу, укласти договір реструктуризації боргу, для того, щоб після зняття карантину не було жодних штрафних санкцій, не було потім проблем. Тому що борги можуть накопичуватися, їх сплачувати буде потрібно, і можливо це буде важче, якщо це буде велика сума. Ми розуміємо ситуацію, яка зараз складається в наших абонентів, тому просто просимо з'явитися до абонентського відділу. Ми готові піти на діалог, ми готові укласти договір реструктуризації на той час, на ту суму, яка буде зручна для абонента, посильна, яку він дійсно зможе сплачувати. І я думаю, що будь-ким можна домовитися. Так, це була речниця міського комунального підприємства «Миколаєводоканал» Ірина Крісанова. І наразі у нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Доброго дня. Добрий день. Скажіть, чому в кінці місяця, коли знімаєш счетчик, не можна дозвонитися до газу, дати дані? Можна сказати, часто ви граєте гопак, щоб його танцювати, що ли?
Тобто ви не можете додзвонитися, так? Я зрозуміла. Так, це дійсно питання досить часто виникає саме в період передачі показань лічильників, тому що дуже багато людей, їм зручно подзвонити телефоном і просто продиктувати свої показання. Але саме в цей період йде дуже велике навантаження на телефонну лінію, і оператори просто фізично не справляються з тим потоком дзвінків, тому у нас діє багато інших сервісів, за допомогою яких люди можуть передати показання лічильника. Наприклад? Найкращий, найзручніший по своєму функціоналу – це, звичайно, особистий кабінет на сайті 104.ua. Там можна побачити всі свої нарахування, передати показання, якщо є борги, переплати. Також там є ось той зазначений коефіцієнт приведення до стандартних умов, про який люди багато питають, і він для них незрозумілий іноді, але він там роз'яснений і кожного місяця прокоментований, для кого, в якому розмірі. Також можна поставити питання газовику, написавши звернення через особистий кабінет. Також там є розділення на доставку газу і на оплату за спожитий газ компанії-постачальнику. Також люди можуть завантажити з особистого кабінету рахунок. Якщо листоноша якимось чином не доніс вчасно цей рахунок, або він десь загубився, або зіпсований, то людина вже буквально там після 5-го числа, там 8-го може вже завантажити цей рахунок сама з сайту. Тобто там надзвичайно все зручно. І можна зареєструватися зараз досить швидко. Треба подзвонити за номером контактного центру 067-65-70-104. І після того, як назвати оператору номер особового рахунку, приходить смс на телефон, в якому є посилання на сайт вже автоматично створеного кабінету, логіном є номер телефону, з якого споживач дзвонив, а пароль буде написаний саме в цій смс-ці. Тобто це займає 1-2 хвилини, і особистий кабінет створено. Якщо у людини немає можливості додзвонитися в перші числа, то можна подзвонити після 5-го числа, і немає жодних проблем з тим, щоб зв'язатися з оператором і зареєструвати собі цей особистий кабінет. І всі проблеми вирішені. Так, ще є у нас додзвонювач. Доброго дня. А слухаємо вас. Я хотів задати вопрос газовику. Село Шевченково, Нова Григорівка, потім Любомировка. Вона ж красна знана. Коли вона буде газифіцирована? Зрозуміло, так. Дякуємо. Можете щось відповісти з цього приводу? Я думаю, прямого ответа здесь, конечно, быть не может. Тут вопрос в следующем, что любое присоединение газопроводов, да, оно должно быть по определенной процедуре. И тут должен появиться, наверное, все-таки заказчик данной услуги. И, как правило, показывает практика прошлых лет, что таким заказчиком является государство. Так как недавно было заказчиком по Семи Ветрам, это город Снегиревка, были газифицированы порядка 10 домов, выступила областная администрация совместно с районной администрацией города Снегиревки. Они выступили заказчиками, мы выполнили монтажные работы, и, собственно говоря, тогда у людей уже был газ. В данном случае Николаевгаз не может выступить инициатором газификации данного населенного пункта. Так, с нами на зв'язку знову дозвонювач. Доброго дня. Доброго. Слухаємо. Алло, добрий день. Алло. Добрий, да. Да, добрий, слухаємо, говоріть. Да, добрий день. Я хотів би вопрос задати вот представителям служби газа. Скажите, у меня было вот за год газовый заплачено наперед, теперь с июля месяца там непонятно. Я бы хотел вот опять заплатить, но сумму я не знаю, сколько по транспортировке. Было рубль 30, а сколько теперь будет и как можно эту процедуру осуществить? Решаем этот вопрос. Зрозуміли, дякуємо вам. Справа в тому, що в кінці грудня Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг встановила розмір певного тарифу для кожного облгазу в Україні. І для того, щоб фінансове навантаження на споживачів не було зразу високим, то було вирішено цей тариф поступово приводити до економічно обґрунтованого рівня. І з 1 липня він мав бути саме вирівнений до
цього рівня. Але зараз НКРЕ створило проєкт постанови, за яким воно хотіло призупинити або відтермінувати цей період. Тому зараз ще в червні людям потрібно сплачувати за тим тарифом, який встановлено. Да? Так, і я думаю, що протягом цього місяця це питання буде вирішено. І вже ближче до 1 липня ми обов'язково інформуємо, анонсуємо, зміниться цей тариф чи ні, чи можливо дійсно він залишиться на тому самому рівні. А в тому числі на нашому сайті, який озвучувала Ірина Ігорівна, і в особистому кабінеті. І в особистому кабінеті везде буде розіслана дана інформація. Причому він навіть буде врахований індивідуально для кожного споживача, бо він залежить від обсягів споживання за минулий газовий рік, і там людина може зразу подивитися саме його індивідуально вирахований розмір сплати. Зрозуміло. І ще послухаємо радіослухача. Вітаємо вас. Здравствуйте. Так, говоріть. Скажите, пожалуйста, вот у меня такой вопрос. В летнее время месяц наматывает счетчик 3-4 кубометра, вот, а за транспортировку 150 гривен. Ну, я понимаю, что это не вы придумали, это там наверху, которым все мало. Вот. Можно ли отключить газ на летний период, когда нет отопления? Потому что можно потом с протянутой рукой пойти по ЦЕК после таких тарифов, как бы. Так, зрозуміли. Дякуємо за запитання. Справа в тому, що коли розраховувався ось цей розмір тарифу, то бралось середнє арифметичне по року. Тобто взимку це значно менше, а влітку, звичайно, трошки більше. Але відключитися на період літа, ну, можливо, теоретично, але це дуже складно, це треба складна писати процедура. Заяву, да, і вона також фінансово затратна, тобто більше грошей вийде на те, щоб всі ці процедури провести, аніж сплачувати так, ці 150 гривень, там, бо там буде ну, більше тисяч. Ну, там же також є таке, було роз'яснення НКРЕКП, о тому, що чоловік, тут надо разорвать договор на поставку газа. А когда ты разрываешь договор, то приеднание потом, это новая газификация так будет. Потому тут, я думаю, государство в ближайшие месяца, я думаю, выработает стратегию, пока они сами не могут это разъяснить. Зрозуміло. Ну що ж, буду вам вже дякувати. Так, нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з головним інженером акціонерного товариства «Миколаївгаз» Олексієм Рубським та начальницею управління зовнішніх комунікацій компанії Еліною Луцкевич. Це була програма «Радіо День». На все добре і до зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».